Перші відвідувачі після пом'якшення карантину почали приїжджати в садибу Срібняків у Гаврилівцях Кам'янець-Подільського району на заняття з іпотерапії задля реабілітації та профілактики хвороб. Найстарша серед коней – 9-річна кобила Сільва катає 4-річну дівчинку Софійку. У нас коні хороші, добрі, діток дуже люблять, приймають вони усіх. Лошад починають привчати возити людей з малку. З 4-5 місяців привчаємо їх до недоустка, уздечки. В віці 3 років ми вже їх починаємо потихеньку обкатувати. І так до дороги, так само попри дорогу катаємося на них, щоб вони не боялись ні машин, ні шуму, ні целофана, ніякого нічого. Щоб коли мама з дитиною сідає на коня, щоб кінь себе вів абсолютно спокійно. Господиня Тетяна розповідає, їзда верхи покращує стан людей з хворобами чи вадами опорно-рухового апарату, нервовими розладами і не тільки. ДЦП, аутизм, синдром Дауна, гідроцефалія, мікроцефалія, різні затримки психічного, розумового розвитку, розвитку мовлення, розсіяний склероз. На 5 конях, які є у цій садибі, у місяць можуть проходити реабілітацію та лікування іпотерапією не більше 6 людей. У рік це 60 чоловік. Заняття проводять двічі на день – вранці та ввечері. З 8 ранку починаємо ми з 30 хвилинної прогулянки на коню, потім у нас йде гімнастика на коню 15 хвилин, зарядка. Зарядка йде для дітей. Такі заняття допомагають дівчинці Вівеї. Її мама Вікторія каже, у дитини після верхової їзди та оздоровчої гімнастики верхи на коні покращився фізичний стан. Положительно опустились. Позитивно опустилися на ступню, розслабили гомілки, стабілізувався і покращився нічний сон. Відвідувачі, які займалися тут іпотерапією, залишають відгуки в книзі, і з ними господарі підтримують зв'язок. Результат був кожного. Займаємося ми вже 12 років цим. Починати заняття з іпотерапії господарі радять якомога раніше. Костянтин Срібняк каже, до них приїжджали батьки з дитиною віком рік і 2 місяці. Помагають коні всім без винятку. Такі були навіть випадки, що в нас діти, які каталися на конях, вони вже навіть після лікування вони навіть почали ходити самі вже і навіть в нас на очах. Тетяна Срібняк розповідає, були в них і відвідувачі старшого віку. Самому старшому, хто до нас приїжджав, це було 79 років. Грижа була подзвонкова, і за 3 курси по 20 днів в неї вона обійшлася без операції жінка. Реабілітолог Смольницького Андрій Маремиха підтверджує, іпотерапія може бути дієвою для реабілітації та профілактики ряду хвороб і розладів. У нас вона досить популярна і аніматерапію і іпотерапію доцільно приймати при будь-яких захворюваннях, коли є інвалідність. В більшості приміняють, коли є психомоторна затримка розвитку, психологічні якісь вади. Ефект досить суттєвий. Кожен кінь вагою в півтонни може утримувати вершника до 100 кілограмів. Костянтин Срібняк каже, за тваринами тут доглядають і не перевантажують їх. Години так, з 2-3 працюють в день, потім вони пасуться, випускаємо, пасемося, вони їдять зерно, як все, як положено, бурячок. Кожен день їх чистимо і в конюшні, і в них. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.